Скажемо слава нашому Богу, брати і сестри, церква дорога, що ми знову зібралися на це місце, і так як співали цей псалом, щоби славити нашого Ісуса. І автор перечисляє, чого він славить Ісуса, бо він спас моє життя, бо він царство веде, він дарує. І тільки тоді, друзі дорогі, коли ми роздумуємо над тим, що зробив для нас Господь, от того наповняється слава для Господа. Бо просто так заставить чоловіку, що казати слава Господу, це не резон. Богу така слава не треба. Богу слава треба від глибини душі. І Бог жде сьогодні від нас цієї слави. П'ятницю буквально, цю п'ятницю, коли тут було молитовне служіння, там сестра в молитві молилася і говорить, каже, Господи, ти бачиш, у нас було свято подяки. І вона далі там молилася, я не пам'ятаю сенс молитви, тому що я став розсуждати, тому що прямо так і знутри вирвалося таке слово, що один день подяки, він не може перекрити кожноденного ропоту нашого. Ми залюбки це зробимо, Господи. Ми коли? Якого у вас свято? Коли у вас свято? Коли у вас день подяки? І вже чіпляємо собі медалі. Ми робимо день подяки. Господи, ми робимо день подяки. А Бог каже, що той день подяки не може перекрити кожноденний наш ропот. Коли ми ходимо і це не так, і те не так, і те не так, і те не так, і те не так. Друзі, дорогі, допоможе нам Господь сьогодні зрозуміти Божу правду. Що значить славити Ісуса? Це не просто сказати слава Господу, зайти в собрання. А це тоді, коли постигають нас невзгоди, постигають бури, постигають всякі перешкоди, коли ми стикаємося з недостатками, коли ми стикаємося з хворобами, коли ми стикаємося ще з різними ситуаціями, які просто нас достають до глибини душі і нам хочеться щось сказати. Скажи слава Богу в той час. Це треба справді мати ту віру живу і святу, про яку ми співали перед початком собрання. Це треба жива віра і свята, щоб в той час сказати слава Господу. Як хочеться щось сказати. Як хочеться, друзі, дорогі, будучи навіть сьогодні на похороні, теж один брат підходив, говорив за свою дружину, як вона мучилася, страдала, яка хвороба була страшна, 50 років померла. І каже, чого? Я так задаюсь, Господи, як понять, як об'яснити? Народила семеро дітей, свято жили, все нормально. Чого така хвороба посіла? Молилася Америка, молилася Германія, молилася Україна, Росія, всі молилися. Лікарства достали всякі. І каже, ну, вилічили оцеї хвороби. Вона з'їдала шкіру і каже, були відкриті рани. І вилічили оцеї хвороби, але оборвався тромб і померла. Ви знаєте, Іов говорить у своїй книзі, каже, я знаю, Господи, що ти все можеш. Я знаю, що ти все можеш, але намірення твоє не може бути остановлено. І знаєте, і в цій ситуації треба остатися в правильному положенні. Ще знаєте, як общаюся серед людей, які заслужують, як то кажуть, самі признають, що ми заслужуємо цих хвороб.
Бо ми насіяли, кажуть, ми насіяли, то мусим жати. І вроді б трохи легше в такому положенні, коли ти бачиш, що ти винуватий, що ти заробив, ну ще легше. Саме буває трудно, коли людина ходить перед Господом, так як казав Асаф, вірний, праведний муж, який боявся Господа, говорить, каже, я чуть не впав. Я чуть не впав було. То каже, чого я омиваю руки в невинності? Чого я подвергаю себе ранам і обліченням кожен день? Нащо? Я так осмираюся, смираюся, а воно нема того, що разум наш накручує плотський. Що повинно бути так, повинно бути так. Нам кажеться, що Господи, ти мені вже повинен воздати тут на землі, що ти должен обезпечити мене, що не должно зо мною тако случатися. І ви знаєте, ворог підходить в таких моментах, і він хоче ранити до глибини нашу душу. Сказати, що ти неправильно жив. Сказати, що ти не угодний Господу. І ще багато і багато такої лжи наговорить душі нашій, що ми не могли підняти взори до нашого Бога і сказати «Слава тобі, Господи! Я все приймаю, я не можу поняти всіх твоїх доріг. Я не можу зрозуміти того, що ти робиш до кінця. Я не можу зрозуміти, нам не дано зрозуміти усе те, що робиться сьогодні з нами і біля нас. Не дано. Но Бог повелів, щоб за все дякувати. Це сильніше оружие, яке дано нам Богом і доступне для нас. За все дякувати. Ворог цього дуже боїться. Ворог цього дуже боїться. Просто тріщать його стіни, коли ворог підступає з великою хмарою всяких духів. А ми в той час говоримо, да буде ім'я Господнє благословено. Чого Бог хвалить так, Писання хвалить Йова? Тому що йому вдалося. Йому вдалося, незважаючи на ті скорби, незважаючи на ті болі, на ті рани, які він брав черепицю і так скоблив. Воно, знаєте, настільки свербіло, настільки чесалось, настільки було гнило. Він просто черепицею своє тіло скоблить. І каже, де буде ім'я Господнє благословено. Скажіть, яка сила тьми може устояти перед таким грозним і святим Господом нашим, який вселив в серця таку віру. Який вселив в серця таку віру. І наш добрий Господь, Він сьогодні хоче від нас. Як нам хочеться все розложити? Як нам хочеться все розібрати? Апостол, який мав велике відкриття від Господа, каже, ми отчасті можемо бачити, нам отчасті часом Господь відкриває вже, і то заради нашої немощі, що ми вже не впали і не розбилися до кінця, то Господь щось часом приоткриває. Але Господь, Він хоче, щоб ми жили вірою, дякуючи і прославляючи ім'я Господнє, і йшли за нашим Господом. Є написано у Слові Господньому, дуже відоме для нас слово, про Боже Слово, Євреям 4 розділ. Бо Слово Боже живе і діюче, гостріше всякого меча двосічного. Воно прорікає аж до розділення душі і духа, суглобів та мозгу, судить думки та наміри серця. Ви знаєте, ми не повинні потирати віри в це Боже Слово. Не повинні потирати віри в це Боже Слово. Воно живе і діяльне. Воно живе і діяльне. І це Боже Слово, кажеться, ми це знаємо. Нам тисячі разів проповідувалося це Слово Боже. Що Боже Слово живе і діяльне. Але буває так в житті нашій, коли ми буваємо, якби розбиваємося і розчаровуємося, і кажемо, що, ну, може, не кажемо, слухай, але, ну, щось, мабуть, не діє. Ну, так написано, але то, може, не для мене. Але Боже Слово, воно написано для нас.
І коли ми по-справді в Його віримо, коли ми по-справді Йому довіряємо, вівторок у нас був розбор Слова Господнього, і ми розсуждали до Солунян, другий розділ, 13 вірш. Тому і ми дякуємо Богові без перестанку, що прийнявши Слово Боже від нас почуте, ви прийняли його не як Слово людське, а як Слово Боже, яким воно є, що і діє у вас, віруючих. Апостол Павел пише до цієї церкви, що коли вони прийшли проповідувати Слово Боже, а Слово Боже, воно йшло через людські уста, і ця церква, ці люди, вони прийняли це Слово, яке проповідували апостоли. Але прийняли його не як Слово людське, а прийняли як Слово Боже. Павел говорить, воно й насправді таке є. Слово Боже, воно проповідується через уста людські. І що я хотів зауважити, і що каже, що воно діє у вас. Діє у вас. Але тут стоїть кома і далі слово вставлене – віруючих. Воно діє у вас, віруючих. Получається такий принцип, що Боже Слово, воно діє тільки у віруючих. Да, воно сильне Слово Боже, але воно не буде діяти, коли я не буду йому довірятися. Незважаючи, що я, може, член церкви і довго хожу на собрання, але якщо я йому не буду довіратися, воно просто не буде в мені діяти. Воно діє у вас, віруючих. Слово Боже живе і діяльне. Друзі, дорогі, сьогодні Господь хоче, щоб ми довіралися Божому Слову, Божим обітницям. Це нелегко. Це нелегко, коли говорить Бог Духом Святим сьогодні до мого серця. Ворог, як в Притчі написано, Христос про сіятеля сказав. Ворог, він тут же, як тут. Він хоче забрати це Слово Боже. Він хоче забрати ті обітниці, які мені дає Господь. Бо буває ж, ми переживаємо так на собранні, коли приходимо, і в нашому серці якась біль, якась тяжість. І ми так нуждаємося в Божому Слові, сидимо на собранні, в молитвеному состоянні. В нужді перед Господом, і тут починає говорити Господь. Буває через псалом, буває через слово, яке говорить брат, починає говорити до мого серця. І душа починає розцвітати. Ти стаєш повний сили. Ти готовий йти на смерть. Ти готовий сражатися до кінця. Ти готовий витерпіти. Ти готовий стояти, щоб то не було б. Ти готовий відкинути усякі сумніви. І йти тією дорогою, якою тобі показує Господь. Но виходиш із собрання. Ідеш додому, ідеш на роботу, ідеш в ту ситуацію. І дивися, як ворог починає кидати свої стріли. Як ворог починає атакувати з усіх сторін. І дивися, звідкись приходить сумнів. Звідкись приходить розчарування, звідкись приходить паніка. І ти опять вертаєшся в те ж положення. І знову приходиш на собрання і кажеш, Господи. А Бог каже, хранив його в чистому і доброму серці. Храни. Храни те слово. Звісно, як не може бути так, що віруючий чоловік, він жив собі тако без заботи і без боротьби. Якщо вже ми живемо без заботи, без боротьби, то з нами щось не то. Християнин постійно в боротьбі. Незважаючи, чи в його там добре в сім'ї, чи добре в його на роботі. Якщо добре в сім'ї, щось на роботі буде. Якщо добре на роботі буде з тієї сторони. Якщо з тієї сторони, все добре з тієї сторони. Ми часом дивимося, що той чоловік чи та сестра в боротьбі, бо в її там чоловік невіруючий. А що в тій, кажуть, а що їй жити? В її всі віруючі. Ну там з другої сторони боротьба. І всіх нас боротьба. І нам треба сьогодні Боже Слово,
почуть те Боже Слово, яке сьогодні нам проповідається і говориться до нас. І сьогодні якраз такий момент. Нас Господь зібрав на це місце. Нас Господь зібрав під свої крила, щоб дати нам Слово своє, правди, Слово Боже. І я хотілося, щоб це зібрання, яке вже подарував для нас Господь, воно не пройшло дарма для нас. Бог хоче укріпити наші душі, тому що впереді в нас дорога. А тим більше, коли, дорогі брати чи дорога сестра, ти сьогодні на цьому місці, і тебе нема повного миру, нема повного спокою і утішення, тим більше сьогодні треба крепко смиритися перед Богом. Крепко смириться перед Богом і сказати: Господи, скажи Твоє Слово. І коли Ти скажеш, дай мені його заховати у своєму серці. Дай мені його зрозуміти, бо, ви знаєте, ми часом опираємося на совєт якийсь, на якусь поміч. Придумаємо собі варіанти, але нема варіанта, крім Божого Слова. Нема більшої сили, як Боже Слово, яке діє в нашій житті, і за його треба вхватитися. Як за якор надіжний і безпечний, який входить в саме небо, в освятіліще, в освятоє святих, і нам треба його триматися. Хай поможе нам Господь. Давайте ми схилимося і помолимося нашому Богу.